Головний лікар цінує допомогу Інтерпайп. Саме зараз, коли спостерігається зростання захворюваності на COVID-19, потреба в тестуванні зросла. До лабораторії надходить біоматеріал від пацієнтів із підозрою на коронавірус і зі всієї області. Лаборанти працюють майже цілодобово. Раніше 12, останні дві тижні ні до мене не входять. Більше 40 випадків кожен день. Коли у компанії Інтерпайп дізналися про проблему нестачі обладнання, то відразу почали діяти. Как только мы узнали о том, что лаборатория больницы имеет критический уровень загрузки, мы моментально включились в работу и в короткие сроки приобрели и поставили сегодня в лабораторию больницы Мечникова аппарат для проведения ПЦР-тестов, учитывая рост числа заболеваний в городе и в области. И данное оборудование поможет медикам проводить тестування гаразд швидше. До цього дня в лабораторії був лише один такий апарат. Він необхідний на першому етапі проведення ПЦР-аналізу, коли із біоматеріалу необхідно виділити нуклеїнові кислоти, тобто РНК чи ДНК вірусу. Обладнання автоматизоване і дозволяє досліджувати до тисячі зразків у день. До того ж, лаборанти мінімально контактують зі зразками, що убезпечує медиків. Вартість прибору – понад 1 200 000 гривень. Це автоматична станція, яка допоможе нам ускорити процес екстракції рібонуклеїнової кислоти COVID-19. І це ускорить процес, во-первых, обслідування больних, може увеличити, звісно, за день кількість обслідуваних больних. Щодня ця лабораторія проводить понад 500-700 тестів і виявляє 40-50 позитивних випадків зараження COVID-19. Нове обладнання дозволить збільшити кількість тестів. Ми попросили і буквально в считані дні прибор у нас. Сразу починаємо встановлювати. Я думаю, що вже завтра він буде повністю загружений тими аналізами, які йдуть зі всієї області. З самого початку карантину компанія Інтерпайп активно допомагає лікарням вчасно отримувати необхідне обладнання і засоби захисту для медиків. На підприємствах також приділяють максимум уваги до заходів безпеки. Було прийнято рішення весь персонал, виходячих із відпусків, направляти на обов'язкове ПЦР-тестування. З нашої точки зору, це дуже важливо. И это позволит не распространять болезнь, так как один даже заболевший может приводить к остановке не только целых участков, но и целых подразделений. Я думаю, этот вопрос очень важен не только для нас, но и для жителей и города, и области в целом. Ірина Каблуцька, Андрій Чебаненко. Новини 11 каналу.